Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, бо важливість цікавими. І сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже поважний гість, людина, яка, ну, я не побоюся взяти на себе відповідальність, сказати, напевно, найголовніший антикорупційний журналіст, чи журналіст антикорупційного спрямування нині в країні. Людина, яка своїми руцями і руцями своєї команди в хорошому сенсі породила найбільшу кількість є не те, щоб корупційних скандалів, а от якраз розслідувані корупційних діянь, які потім мали достатньо серйозні наслідки, не настільки серйозні, як би нам того хотілося, і про це ми теж сьогодні поговоримо. Ну, я думаю, що ви вже догадалися, що у нас сьогодні гостяк Юрій Ніколов, головний, хоча він просто сказати, що він не головний, тому ми кажемо головний в лапках, далі пишемо редактор видання «Наші гроші». Вітаю вас, пане Юрію. Вітаю, Богдан, вітаю, Київ. Дякую дуже, що ви знайшли час прийти. Ну і очевидно ж, понятне діло, от останнє найголосніше розслідування наших грошей, яке породило от весь цей двіж навколо лікарні Ахмадіт. Я скажу відверто, для мене це взагалі дуже прям особиста історія, тому що моя бабуся 55 років пропрацювала в тому числі в тому корпусі, який був зруйнований ракетою. І це, ну, в принципі, це от місця мого дитинства, туди, куди ця ракета прилетіла. І, чесно кажучи, сказати, що я був в вибачте, будь ласка, після того, от коли пан Юрій опублікував інформацію про спробу, я чесно кажучи, не знаю, яким словом це назвати, настільки дебільну спробу просто взяти і вкрасти бабло, яке вся країна там скидала в ефекті після того, як російська ракета туди прилетіла. Розкажіть, будь ласка, вашу версію подій, що відбулося? Чи ця історія все-таки, слава Богу, має хоч якийсь щасливий кінець? Це хто взагалі намагався зробити? Чому? Чому так тупорило? Чи, в принципі, корупція завжди дуже тупорило виглядає? Пане Юрію, прошу, вам слово. Ну, історія насправді дуже проста. Тут мова йшла про те, щоб взяти і обрати дорожчу пропозицію. А вже потім, коли гроші будуть виведені на компанію, вже там з цими грошами якось так вчинити. Це мали б вже потім би встановлювати правоохоронці і так далі, але, слава Богу, до того не дійшло все. Все зупинилось, все тепер переведено на державні рахунки, все тепер буде через систему Прозоро. Я сподіваюся, у цих прекрасних людей більше не вистачить цих хапальних рефлексів, щоб доводити до рвоти всю країну, що тепер хоча б нормально проведуть. Бо вже зрозуміло, що, ну, увага до цього прикута ще більше, ніж була. І тепер у них вже немає відмазки, що це, мовляв, приватний конкурс, проводимо як хочемо. Тепер вже, ну, це буде для них, на жаль, прозоро. Але подивимося, як вони там. Бо зрештою, я ж цілком припускаю, що може відбутись, знову ж таки, певні якісь кулуарні домовленості, за результатами яких знову нормальні компанії на тендер не попадуть. Прийдуть інші якісь компанії, які зроблять там квадратні очі і скажуть, ні, ну, ребят, ну, це дорого, ну, це що, ну, качественно і швидко не може бути дешевим. Ну, відомо всім триадам, да, да? Якісно, швидко, дешево. Да? От, вибирай, що ти хочеш з цього, можеш вибрати тільки дві опції. Не виключаю, що це може повторитися знову, але сподіваюся, що без цього обійдеться. Ну, бо я ж кажу, це вже тут навіть не через увагу, а просто те, що вже стало відомо, які ж корупційні міни закладали в тому проєкті. А там була звичайна для правоохоронців будівельників історія – задвоєння кошторису. Тобто записали, що треба виконати роботи, які вже виконані. Безкоштовно. Клас. Ну, тобто, ти за тебе вже зробили, да? Там відремонтували вже операційні. От вже Зеленський вже там ходив з дітьми, говорив уже в відремонтованих приміщеннях. Абсолютно безкоштовно це зробила фірма-забудовник. Але це рівно вносилось кошторис. Ну, тобто, ну, хлопці, давайте хоч це повикреслимо. Я просто хочу зрозуміти. Тобто, на що, ну, от насправді, бо це дуже цікаво, от ми перед ефіром з вами говорили, мені просто цікаво, щоб ви це людям дійсно пояснили, бо в цьому кейсі мене більш за все, напевно, дивує, ну, сам факт нічого нового, це постійна історія такого типу, нічого нового, фабула стандартна, але враховуючи обставини, ну, тобто, вся країна скидається там від великого бізнесу там десятками мільйонів до там звичайних людей, які там по 10 гривень кидали, і буквально ж за одну добу накидали величезну суму. Ну, тобто, абсолютно ж очевидно, що до цієї справи буде супер прискіпливо увага. Який смисл? Ну, тобто, вони дійсно розраховували, що можна буде отак от тупорило на очах у всієї країни
знайти гроші? Я вам це не можу. Чи ви вважаєте, що у них би все вийшло, якби не ви там і не ваша команда? Да, у них би все вийшло. І ніхто би нічого не зрозумів? Ніхто б нічого не сказав. Справа в тім, що оборудка була влаштована досить елегантно. І причому законно. Ну, тобто тут у мене немає жодних ще закидів стосовно того, що правоохоронці мали б там щось там. Ні. Це кошти благодійників, це приватні гроші. Ну, умовно кажучи, я вам кинув гроші, а ви там пообіцяли... Робіть, що хочете, да. Ні, ну там дрон купити для військових, ну, збір волонтерський. А ви купили не дрон. Так що я, яке кримінальне звинувачення можу вам висунути? Нічого. Де саме тут? І тому вони почали процедуру, яка була напівпрозора. Напівпрозора в тій частині вибору переможця. От саме там все відбулося. Вони показали однією рукою на старті пропозиції всіх учасників, і це добре. Побачили, що там півтора десятка компаній, щось там пропонують, от їхні документи і так далі. Вони чудово знали, що в країні не так багато журналістів, які залізають в ці подробиці. А для того, щоб журналістів ще й позбавити можливості розібратись глибше, вони провели вибір переможця абсолютно кулуарно. Без жодних публікацій. Умовно кажучи, вони там на пару діб десь собі зачинились і винирнули, зрештою, з прес-релізом, що ми брали цю компанію. От чому цю... вони вирішили не пояснювати, обмежившись... Не, навіть не забудовника, який будував цей корпус. Абсолютно. Вони навпаки забудовника проігнорували. Да? Вони його навіть не взяли у фінальний відбір. Чому? І от саме це, от чому я почав ставити ці питання, а чому, почав власноруч перевіряти документи, вже порівнювати. І от тільки завдяки цьому вдалося встановити картину, виявити, що комісія, от як кажуть, прифігійте разом зі мною. Вона взяла цю компанію забудовника, яка все це побудувала, вона це вміє, в неї все є і так далі, яка пропонує вдвічі дешевше виконати ці роботи. Вона ставить цій компанії бал за технічну спроможність, ну, за наявність всякої техніки, такий самий, як оцим запорозьким гастролерам, які на цей тендер прибігли, отак от захикавшись. «Микола, є в нас якісь документи про техніку?» «Да, я нашов, що ми екскаватор орендували». І вони підсунули цей орендований екскаватор. А нахрена екскаватор... там екскаватор? Ну, я не знаю, можливо, знаєте, щоб... Я просто зараз збираю він відео 700 підняв лапу, на і щоб той на другому поверсі достав щось ззовні. Там. Ескаватор потрібен, щоб копати. Ну, щоб да. Там, ну... От, коротше, вони ще орендували автокран КАМАЗ, який добиває до другого поверху, і кран-маніпулятор на автомобілі. Це, то знаєте, привезли там мішок піску, ну, да, там, підняв, зняти. Пустив, да. Ну, да. Охренеть техніка, як уявив цей ремонт. Тобто, і от саме такі от подробиці, які, на щастя, стали відомі, дозволить це опублікувати і поставити це питання. Шановна комісія благодійного фонду «Охматдит», яким чортом ти однаковий бал за технічну спроможність поставила і забудовникам, і оцим рогам і копитам запорізьким? Да, і саме це питання, от, до речі, оце питання вони так і не змогли відповісти. І це їхня, оце, знаєте, смерть Кащеєва, оце на голці, в яйці, от десь, виявилось саме оце. Це єдине, що вони потім в ході всіх дебатів, прес-конференцій, там оцих крокодилових сліз, вишиванках, це єдине, на що вони не відповіли. Тому що вони знали прекрасно, відповідь на це питання – це буде явка з повинною. Тому що це саме їхня комісія це робила, і вона має пояснювати, як оце... квадратне наліпить на кругле і запорізьку сову натягнуть на київський глобус, щоб оце воно так виглядало притомно. Воно не могло виглядати. Так, тоді давайте, ну так, просто поетапно, щоб уже цю історію остаточно людям голову вкласти. Ця контора, чим вона, ну, ті, хто прийшли, це хто взагалі? Давайте так. Вони, чому вони? Вони що там багаті? Знаєте, вибачте, я б там зрозумів, ми там прийшли там певні, я не буду називати назви, щоб там їх не піарить, певні контроверсійні київські забудовники, я б зрозумів, знаєте, а етім-то нахрена туди лізти? Там, до речі, дуже багато було компаній з інших міст, з Львова, ну, тобто, реально, багато компаній до цього поставилися, як до іміджового проєкту. Тобто піар, ну, про хороший піар, це зрозуміло, я якраз вітаю таку штуку, і тим більш, кажу, було півтора десятки заявок, на моїй пам'яті, за всю історію наших грошей, на будівельних тендерах такої конкуренції не було ніколи. Зазвичай приходить, ну, три компанії, ну, п'ять я бачив там одного разу там. Ну, шість, може. Тут півтора десятки. Тобто бізнес до цього поставився плюс-мінус відповідально. Звісно, були заявки зроблені, ну, люди там не вміють, да, от, в ці конкурси, як попало складені. Тому десь там п'ять заявок, по-моєму, на цій підставі можна було сміливо відхиляти, і, причому це було обґрунтовано і зрозуміло. Ну, навіть мені, бо я ж кажу, я власноруч вивчав, перебирав їх документи.
От, але... От ці запоріжці, от це хто? Почав їх, я просто погуглив, да? От. Виявилось, ця компанія, це справді вона представляє запорізьку групу «Сенсар». Ну, є така запорізька будівельна група, от реально багато років вже працює. Її власник, точніше брат її власника, довгі роки також працював в мерії Запоріжжя, яку тоді контролювали запоріжсталівці, так звані. Це вихідці з металургійного комбінату «Запоріжсталь» Ріната Ахметова, який... Тут важливо не прізвище Ахметов, а директором якого був довгі роки Ростислав Шурма, нинішній заступник голови Офісу Президента. Вже тепліше. Тобто, зрозуміло, що вони перетинались, да? Це, знаєте, не різні планети там якісь, вони там мали бути одним. Але ця група ніколи не виглядала, як, знаєте, така ручна якась. От, ну, знаєте, запорізька група, от, да. Якщо ти... умовно кажучи, співпрацюєш з запоріжсталівцями, ну ти мусиш з ними, да? Бо їм належить влада в місті, а ти міський забудовник. Ну, звісно. Неможливо обійти. Чи було тут таке, що, знаєте, запоріжці заїхали так, в Ахмадит, типу, ми від Шурми? Ну, можливо, да? Але це от, не плавало, знаєте, по радарам, знаєте, по службовому апарату. Де зараз впливе це прізвище? Дякую, що ви поїздили. Але от такої, я чесно кажу, це така гіпотеза, бо насправді Шурму ніхто не називав, мені навіть з джерел довкола цього всього. Багато говорили про безпосередньо самих представників Ахмадиту і благодійного фонду, навіть закочуючи очі там щось в сторону МОЗа показували, Міністерство охорони здоров'я, але отак. Що, знаєте, що Офіс Президента тут в темі і в долі, ну, справді, ну, ніхто не говорить. Це тому, що вони підхопили ваше розслідування, причому на своїх найбільш мерзенних, смердючих помийках, тих, про яких, до речі, колеги робили розслідування, то прям я ж здивувався. Да. Тому я ж кажу, я впевнений, Офіс Президента тут не в темі, не в долі, для них це реально був іміджовий проект. Ну, я ж кажу, коли президент з першої леді приходить там і з дітками там знімається, тобто, ну, це не про розпил. Розпил відбувається насправді тихіше. Тобто тут була якась така, знаєте, скоріше горизонтальна історія от, зв'язків от, договороздатної компанії Запоріжжя з договороздатними представниками Ахмадиту, які могли отак от просто відчувати, що конкурентні торги, ну, на жаль, вони роблять одну погану річ для корумпантів. Вони знижають маржу. Угу. От, не для того мати ту квіточку розтила, да. Щоб от, прийшли якісь оце хулігани, які сказали, да ми безкоштовно це зробимо. Чувак, я туди маржі напхав, ну то ти так, відійди. І от оце відійди і відбулося. Просто мовчки проігнорована купа дешевших і причому нормальних компаній. І були всі шанси, щоб прокатило, якби просто от тупо ви не звернули увагу. Да. От просто прокатило. От я просто безумовно впевнений, що причому як це було? Десь ввечір там середи минулого тижня я бачу, що вони в Фейсбуку вивісили оце от оголошення, що от таку-то фірму обрали. Ну там сьома вечора чи ще щось таке. Ну, під вечір, там кажучи. І я таки до цього поставився, як ото. Ну, завтра зранку встану і почну працювати на цю історію. Бо зараз в ніч, ну куди? Да? От, з свіжою головою. А зранку прокидаюсь, дивлюсь той пост, а там, знаєте, вже лайки від притомних людей, від антикорупціонерів, від таких від функціонерів доброчесних. Я такий. Тобто люди, не вникаючи, вже сприймали цю історію як ну нормально, ну обрала, комісія ж работала, вона ж не зря, там люди засідали. І вони це вже сприйняли. Тобто, і воно прокатило б. От під лозунгом, що дешеве, швидке, якісне, вибирає з цього щось одне. І цю історію ж представники фонду потім і качали. Що, типу, люди, а скажіть мені, да, ви хочете дешево чи ви хочете швидко? Да? Тобто оці ложні діхотомії ну, насправді замахували. От, і ну, в подальшому, це ж я ж кажу, для мене було дуже принциповим оце... Щоб коли ми привернемо увагу всіх, щоб воно не пішло в свисток. Ну просто щоб покачали і люди, як завжди, ото, типу, та ладно. Так, а воно зараз як? Таке враження, що воно пішло в свисток? Конкурс відмінили, це що найменше. Позносили а відповідальність? Все. Ну, тобто, виходить, що якісь тварі хотіли вкрасти бабло на очах у всієї країни. Yeah. Окей, ви молодець, встигли ляпнути лінійкою по руках, яка вже тяглася. Ну, отут, і дивіться, все окей?
Кримінальної відповідальності тут точно не може бути. По-перше, тут був тільки замах і ще й на кошти благодійників. Mm-hmm. Тобто тут не було факту навіть розпилу. Тому там відповідальність має бути в цьому. Там з саними тряпками гнати тебе з цієї індустрії. Тобто директора, по суті, на даному етапі. Тобто учасників, які от брали всьому цьому історію. А це ж, до речі, теж там напівсекретна історія. Хто підписи ставив? А хто їх бачив? Да? Хто там в цій конкурсній комісії? Бо вони вже кажуть, а ми нам наймали експертів. Експерти це нам будівельники радили. Тобто у них ще там механізм юридичної відповідальності, я там впевнений, вони захищені жопу прикрили згідно з, відповідно до, безумовно. Тобто це має бути репутаційне таке, що типу, ти там не підійшов більше ніколи. А МОЗ, типу, взагалі ні при ділах? Там, МОЗ захищає Ляшко. Цю історію. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко особисто примчав на прес-конференцію до Ахмадетівців. І, це я пам'ятаю. Де заявив, що це були прекрасні люди, вони нічому не увіновні. Рафік не увінувін, а це просто якісь бариги кляті заявилися. Бариги хотіли на дітках нажитись. Може, це ви бариги насправді, пане Юрію? Ну, як звіда, ну хто винуват? Ніколов? Ну, хто всрав з невісти, хто винен? Ніколов? Ні, ну, знаєте, да? Мене ще, поки що, слава Богу, в цій ще історії не звинувачували. Да? Бо ну, тут занадто очевидно, просто це реально для всіх. Намір такий некоректний, називаємо це так. От, і ну, я щиро потішений тим, що реакція людей, слава Богу, була не те, що от, як зазвичай. Та. Ну, ладно, проїхали, заіграли, побігли далі. Вони там розумні, вони щось зроблять і так далі. Ні, ну це ж Ахмадіт, ну це просто, ну і тим більше, вся країна дивилася на ці жахливі кадри, на цих дітей нещасних. Ну, позитивна сенсація в тому, що люди виявились не черстві і не лояльні до корупції. Ну, принаймні тут. Так не перший раз, то, ну просто це прямо вже такий голосний випадок, ну, мені здається. От, ну, слава Богу, відреагували. Могли б не реагувати, я ж кажу, багато випадків проходять, коли люди не реагують. Ну, це настільки вже одіозний, мені здається, да. Тут просто ну, неможливо було. В будь-якому разі це підтвердження того, що українці не кончені. Ну, тому не треба ставити хрест. Ми, здебільшого ми нормальні люди. Але, ну, на жаль, люди в складних обставинах і в такій багатодесятирічній навіть атмосфері звикання до корупції. Mm-hmm. От, з молоком матері практично. Не вдинка нації, наголошую. Ні в якому разі це не вдинка. Це виключно виховний момент. Знаєте, за слово ДНК нації я би штрафував. Ну, по-перше, це антинауково, з усіх точок зору. По-друге, це просто якось звучить, що зразу, уж вибачте, Юлія Володимирівна Тимошенко чомусь згадується. Не знаю, чому. Люди мої. Ні-ні, я, до речі, це постійно чув від представників влади, якої влада не була. От влада завжди каже, так у нас люди звикли красти, це ж не ми такі, жизнь така. І ти починаєш їх думати, оце ломом валить чи там башку прострелити, ну що це ти зробиш? Я от, знаєте, що хотів вас спитати, пане Юрію? Ми ще поговоримо окремо про ще один дуже крутий кейс. Вибачте, Богдане, я завершу просто ще рекламним меседжем, оскільки вже зайшла, прошу. Якою екосистемою це побороли. Тобто, ще раз, наші гроші виникли в Україні і взагалі ця екосистема завдяки Сарасні оцій проклятій. Тобто Сорос спонсорував тут створення цих громадських інституцій, які контролюють грошові потоки. Що несеться, Боже мій? Від Боже. Громадських активістів імені. Тому ще раз заявляю, я Сарасьонок. І саме Сарасня от влаштувала всю цю історію. Моя порада для дібілов із телеграм-помийок Банкової, виріжте, ну, багато не вирізайте, там, ну, ви ж там не міть когось, виріжте оцей маленький шматок, де Нюйколов каже, я Сарасьонок. Розженіть його з яким-то тупим текстом, а читаєтесь, получите денюжку. Да. Хороша порада. Ну, я розумію, що ви дібіли, і ви, може, і на це не здатні, але спробуйте, може, у вас вийде. Ви ж все одно потім будете нарізати ці ефіри. Я ж знаю, як ті дібіли роблять. Ну, ви ж знаєте ці історії. Беруть дві фрази, вирізали, і потім дуже гордяться тим, що вони не кинули на проклятих, значить, тих самих антикорупціонерів. Mm-hmm. В общем, користуйтесь, дібіли, користуйтесь. А тепер, от, власне, питання. От, ми зараз поговоримо окремо ще про кейс з меморіальним кладовищем, яке теж на голову просто не лазить. Там вся історія на голову, якщо чесно, не лазить. Ще, чесно кажучи, на етапі історії з тим, коли там визначались, якої форми хрест ставити, ну то ладно, то не про корупцію, це просто про дібілізм певний. Але от мене цікавить. От я просто хочу зрозуміти такий момент. Знову ж таки, от ми перед ефіром про це говорили, але мені здається, це треба і в ефірі проговорити. У вас не складається таке враження, що от в певному сенсі не те, щоб система почала жити в такій, знаєте, системі самообслуговування. Тобто, оця історія про Ахмадіт, вона говорить про те, що от тепер уже кожна тварь, у якої з'являється мінімальний варіант вкрасти, вона навіть пробує вкрасти вже навіть без оглядки на гору.
Тому що, типу, от чому? Що це за настрій? Чому так? Раніше, от, ну, як воно було? Ну, всі ми ж знаємо, да? Системка, треба все, ну, так сказати, согласувати, передати через частину. А тут, ну, що дійсно вийде, що просто якийсь наглий керівник Ахмадєта чи ще хтось вирішив тупо стриндити бабло, навіть не поділившись ні з ким. Це що таке взагалі? Ми Кирил Путін, це що таке взагалі? Ми в якій країні живемо? Це що таке взагалі? Дивіться, ми зараз, от Україна живе в той історичний момент, коли наше майбутнє абсолютно непевне. Абсолютно. Ну, от не було ще ніколи такого, коли б ми не могли спрогнозувати своє майбутнє там на такий короткий проміжок. Mm-hmm. Да? Ну, ракета прилетіла і до свідання, зустрінемося на небесах. І тому у багатьох людей виникає оця от історія, типу, я нікому нічого не должен. Я мушу турбуватись виключно про себе, доступними мені інструментами і можливостями. От мені здається, тому і біжуть, летять. А чому не звертають увагу на Зеленського? Це теж от через оцю непевненість. Тому що от ходять такі легенди на Банковій, що там більше за все, от більше за все, навіть там, більше там за, навіть за співпрацю з НАБУ, більше всього не люблять партизанщину. Це коли ти несанкціоновану якусь оборудку провів, типу, а каса шефіра простою, холодна і нічого не розуміє. Так, який шефір? Нема вже шефіра. Побойтесь Бога, пане Юрію. Який шефір? Шефір уже в Німеччині, напевно, разом з братівником. Ні, ну, я маю на увазі, там, а справа ж його жила. Жива. От партизанщину не люблять. От через партизанщину, навіть за підозру в партизанщині, там багато і міністрів навіть злітало серед всіх оцих, знаєте, відставок, які там за останні 4 роки там були. Було багато таких, що, типу, здається, сам мне мил человек, що ти там де-то що-то прикурив несанкціоновано. І от зараз, коли я бачу, ну, реально, от, багато історій, які несанкціоновано відбуваються, ну, тому що, ну, от історія Ахмадита для мене це от реально це не історія корупції там з офісу президента. Вона так не виглядає. Ми зараз на меморіалі, до речі, зараз ми поговоримо, побачимо оцю відмінність. Так от, тому що вони теж не впевнені в майбутньому Зеленського. А хто може бути впевнений, що навіть якщо уявімо собі в осяжній перспективі якісь вибори? Ну, от, Богдан, я суто гіпотетично пропускаю, що десь там будуть вибори. Тобто зрозуміло, що Зеленський буде президентом весь час, поки війна активні бойові. Ну, це очевидно. От, і тут його майбутнє зрозуміло і залежить, умовно кажучи, від тебе. Але ти ж бачиш чудово, що робить Офіс президента. Станом на зараз в Офісі президента зробили систему влади такою, що третина всіх посад А-категорії не зайняті постійними робітниками. Так. Тобто люди тікають, вони не впевнені в цьому, вони не хочуть співпрацювати з цією владою. Ну, от просто. Тобто я в житті такого не пам'ятаю, щоб третина посад були ВО зайняті. А ВО – це абсолютно ручний управляєний механізм, навіть я б назвав би так, організм якийсь бактеріальний там управляється. Ніхто нормально не хоче співпрацювати, умовно, з Зеленським. Тому, я ж кажу, виникає це почуття теж невпевненості. А чому я там маю думати про партизанів, я чи не партизанів? Да? І взагалі, це навіть... Ідіть у сраку, як казав президент. Ні-ні-ні, тобто життя кругле, поле квадратне, м'яч там зелений, трава проросте, щось і так далі. Да. Тобто всі невпевнені в майбутньому. І тому, що ти хочеш зробити? Розпіліть і сваліть. Ну, там, умовно... Так ти ж директор Ахмадіта, ви думаєте, він захотів реально звалити? А чому йому валити, якщо там взагалі був настрой, що це все пройде чики-дріки і ламсадріца, гупцаца? Багато є от історій, типу, таких от, типу... Я такого не пам'ятаю ні при жодній владі, щоб так було, розумієте? Ну, при всіх владах була система. Іноді більш нахабна, іноді менш нахабна, іноді більш чітка, іноді менш ієрархізована. Але, ну, як би, уявити собі, що хто-то на глазах у всіх спробує прикурити на головній дитячій лікарні країни, так, ні, нахабно? Це... Богдан, це ж було вже. Ну, не настільки тупо, і щоб не поділитись, я маю на увазі. От що мене в цій історії реально от, ну, дивіться, просто дивує. Про поділитись ми ж тут насправді тільки здогадуватись можемо. Я ж кажу, це ж такі дотичні ознаки, які вказують на те, що це була партизанська абсолютна історія. Але хто там, умовно кажучи, з ким, в яких там телефонах, в яких тремах, да, здається, трема називається, переписується. Та да? Тільки айфони покажуть, якщо що. Да? Тому, скажімо так, залишимо ці здогадки. Добре. Просто абсолютно зрозуміло, що тут головне те, що, ну, я ж кажу, намір був,
І головне те, що цей намір вдалося завалити. Дякую вам, пане Юрію. Просто особисто хотів сказати, тому що ну, ви єдиний журналіст, який на це звернув увагу. Я взагалі не звернув, чесно, тому що ну, я, по-перше, не вмію, чесно кажучи, з цією документацією працювати, так як ви. Да. По-друге, от чесно, я вже думав, ну де, а тут-то вони це, знаєте, от як ви сказали, це ж іміджевий проєкт Зеленського. Угу. Ну вже вони придмитряться і там спробувати стриндити бабло. От... Коли вже президент приїхав з дружиною, да, спробуй. Тому, друзі, я всім рекламую, це зараз рекламне оголошення виключно спрямоване на журналістів. Прошу. Друзі, я багато за цей рік провів часу на різних тренінгах, я викладав це мистецтво, так, умовно так, кажучи, розбиратись в кошторисах, в тендерах, Прозоро і так далі. У нас ще попереду будуть школи. Я піду, я обіцяю, чесно. Ні, Богдан, вам туди треба, ви спеціаліст, ви реально в іншому, ви дуже крутий, але в іншому. Так, це цікаво в такому розбиратися, це круто. Ну, тут, дивіться, романтичний ажіотаж довкола цієї професії розбивається вже на першому навчанні, коли виявляється, що це виключно Excel, і ти в PDF-ах тих в'язнеш. Але що, чому я рекламую це журналістам? Особливо тим, які зараз визначаються, що в житті цікаво і куди бігти, куди летіти. Тобто молодших, я звертаюся до молодших. Mm-hmm. Краще, от, умовно кажучи, фінансово вигідно от, під час великої відбудови буде саме таким от, екселівським черв'яком, як ми. Отакі будуть люди потрібні абсолютно точно. Але це точно не про репортажну журналістику і емоційні очерки і так далі. Ні, це не про це. Ще один, другий кейс, дуже гучний, яким в тому числі, ну тут не тільки наші гроші цим займаються, там просто це дуже... Назвемо це так, великий консорціум розслідувачів і активістів. Да. І, ну, тут взагалі просто це питання, це очевидно, велике меморіальне кладовище, ми пам'ятаємо, скільки скандалів, що воно вже мало бути в одному місці, потім його перенесли в інше місце. Там були крики, теж, до речі, дуже велике питання з боку типу місцевих мешканців, і не тільки, і форма Хреста, і яке вона має бути. Ну, ми зараз не все не про це, бо це окрема історія, то треба з істориками, з Вахтангом Кіпіані говорити і так далі. А зараз ми поговоримо про те, що навіть в такій, ну, я вже не знаю темі, яка, ну, напевно, просто має бути святою, по-іншому не скажеш, для кожного українця зараз, тобто місце нашого національного пантеона, місце нашого такого Арлінгтона українського. І тут вилазять якісь корупційні мерзкі жвала. І от нарешті ми можемо сказати, що ці жвала в даному випадку не є, як каже пан Юрій, партизанською вилазкою. Прошу, вам слово. Значить, говоримо ми про історію виключно про тендерну. Тобто, ще раз, щоб наші слухачі, які не очікували, що ми там будемо про болота, екологію, культурологічний. Мархалівка, не Мархалівка. Тобто, виключно про тендерний аспект розміром 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Уявіть собі зараз цю купу нулів там в рядочок, їх до хріна просто. Ну, це як телемарафон. І це в 6 разів більше Ахмадиту. Ну, так от. Тобто на Ахмадиті хотіли розпиляти в 6 разів меншу суму. Соточку, да? Хотіли. Ну, реально. Ні, там був масштаб цього питання був 300 мільйонів плюс на Ахмадиті. А маржа в ньому? Ну, там вже не все десь, було. Десь половина. А. Тобто тут все ціна питання 1 мільярд 800. Тобто, звісно, ми не могли пропустити такий проєкт по себе і вивчили. Тобто, значить, що ми перше побачили? Що кошторисна частина, отут вона була все оприлюднено, там до папірчику так от, взагалі не домахаєшся. Кошторисна частина абсолютно шикарна, от справді. Оцей кошторис хоч до рани прикладає в плані цін на будівельні матеріали. Там. Можливо, там якісь специфічні речі типу самого граніту, бо якусь мають ціну. Ну, але тут ми звернулися до фахівців, всіх кажемо, дивіться, ось такі ціни, якщо щось не так, маякуйте нам. Ніхто про це не повідомив. Отже, ми маємо вилазаний аж так до блеска кошторисний розмір. Так має бути з таким проєктом. Тобто, ми думаємо, хорошо, дуже інтересно, хоча довкола вже точиться, оце, знаєте, срач цей постійний, да? Типа, і слуховий апарат уже доносить, що там якісь цікаві, інтересні речі. Окей. Починаємо розбиратись, хто це робить, ну от, кому підряд. Відразу насторожуюча обставина. На цей тендер заявився тільки один консорціум, створений якраз під цей проєкт. Тобто, лише один учасник тендеру. От на Ахмадит пішло півтора десятки компаній, а тут на вшестеро дорожчий проєкт, ну тобто, де можливість заробити ще більше, лише один консорціум. Хоча роботи простіші, насправді, мені здається, ніж... Ну, вони об'ємніші, ну, і, звісно, дорожчі, просто по бабкам. От, це проєкт приємніший з усіх боків. І тут насторожило те, що ніхто не прийшов. Ми давай вивчати, чому так. Виявилось така, знаєте,
купка інтелігентних таких заточок, і кожну з яких окремо не можна назвати, як така, що там комусь забороняє прийти на участь торга. Але кожна з них в сумі своїй означає, що це, як знаєте, червоні прапорці такі висять. Не влізай, да? Майо. Типа, майо, тут, тут чи не твоє, іди відсюди, що ти хочеш, вон відсюди, пішов, пішов. Про що йде мова? Консорціум, який був створений, ну, реально під цей проєкт, тобто багато поставилось до цього як до зради, що от фірму створили на наступний день після оголошення тендеру. Тут якраз зради нема. Три фірми, кожна з яких вміє своє. Одна вміє асфальтувати, інша вміє класти каміння, третя вміє там складати докупи будівельні конструкції. Ну, це різні такі специфічні речі. Уклали цю угоду про цей консорціум, але в ньому виявився лідер. У цих фірм не рівні частки, а 80% належить одній компанії. І вона найневідоміший учасник цих, цієї історії. Це, причому, виявилася одеська фірма. Я ж такий, що ти, хто ти, що ти, откуда? Виявилося, що досвід цієї фірми полягав в тому, що вони були на субпідряді в будівництві меморіалу Голодомору. От музей Голодомору. Певний зв'язок є. Тобто вони щось робили для музею Голодомору. Тобто, ну, ми розуміємо, що певний якийсь досвід є. Хоча інший їх досвід, от участь там в тендерах державних, от обмежувався тим, що вони брали, мали невеличкий підряд на ремонт районної лікарні десь собі, і теж невеличкий підряд на поставку будівельного одягу комунальникам, ну, такої спецовки, якісь рукавиці. Ну, тобто, воно в мене так починає збоїти, там, двоїтись, там, троїтись, щось. Що ти дивно, фокус так от дрижить, знаєте, то так картинка-картинка, а потім там матриця дає збій, так а губи там злиплися. Це я останню матрицю просто подивився нарешті. Така собі, да. Ліземо глибше, ліземо в засновників. Дивимося, бах, виявляється, на рівні засновників компанії історично, да, була людина, яка працювала в іншій фірмі, яка була, от уже та фірма, була абсолютно пов'язана з паном Георгієм Біркадзе. О, мій улюблений персонаж. Це той самий Біркадзе, радник Офісу Президента нинішнього, який будівельник. По Києву там шатався на різних підрядах, і який зливав дані з НАБУ про кримінальне провадження стосовно великого будівництва координатору великого будівництва Юрію Голику. За ви обережно, а то він ще на вас в суд подасть. Він подавав на мене в суд за слово куратор тендерів. І? А тут я використовую те саме, як він сам себе називав. Він себе називав координатор великого будівництва. Це його самовизначення. Ні, я про те, що він зливав. Він не скаже, що теж не доведено. Біркадзе зливав Голіку. Це вже доведено. Так, це дані з телефона Голіка. Окей, тобто ці добре. Дані просто знайшли я в телефоні Голіка. Я просто про вас Голіка. Піклуюсь, пане Юрію. Да. Бо ці свині дуже люблять подавати в суд, розумієте? Да, я за невибережне слово. Ні, в даному випадку це вже факт такий, що вже неоспоримий. І сподіваюся, що завтра на прес-конференції в НАБУ, скажімо так, прозвучать подробиці по цій справі. Дайте Бог. Да, завтра, якщо що, всі знаєте, прес-конференція в НАБУ має відбутися, і САП мають представити додаткові дані про розвиток справи. Отже, вирнуло прізвище Біркадзе. Уже хорошо. Різимо далі. Виявляється, ескізний проєкт цієї історії, от як має так графічно виглядати оцей меморіал, кладовище, малював дніпропетровський проєктант, який раніше також виконував проєкти для Дніпропетровської обладміністрації, тендерами якої опікувався той самий Юрій Голик. Ну, от починають так міни там згущуватись. Да? А це прізвище, я так розумію, у вас як у гонщиця. Ні, дивіться, людина опікувалась реально великим будівництвом, найкорупційнішою корупційною схемою в країні, ну, з часів Януковича. Ну, тобто, і архітектор всієї цієї історії, ну, яка сама по собі не є корупцією, просто що вона корупціогенна була дуже. Архітектор, ну, безумовно, заслуговує на те, щоб вважати, що сліди його присутності в якійсь темі мають бути об'єктом досліджень, прискіпливої уваги і так далі. Куди ступала нога Голіка, там може бути дуже інтересно. Отже, ліземо ще трошки далі. Дивимося, що виявляється проєктна фірма, яка вже малювала не ескіз, а вже робочу таку документацію, знаєте, креслення там і так далі. Що її керівником виявляється є людина, пов'язана з цією фірмою в консорціумі. Умовно кажучи, і це теж одеська фірма Terra Project. От, умовно кажучи, проєктна фірма і фірма
яка буде будувати, виявилися пов'язані між собою абсолютно. А на мові будівельників що це означає? Це от наші слухачі, мабуть, цього не знають. Це такі таємниці професії, це мені самі корупціонери-будівельники розповіли. Кажуть, дивися, в чому прикол взагалі з проєктантом полягає. Він, наприклад, малюючи от проєкт будівництва чогось, неважливо чого, пише, земля от під оцим фундаментом, значить, суглинок, а тобі ж треба забивати палі туди, да? І ти розраховуєш, що їх треба, ну, значить, якщо це суглинок, його бурити отак от, отаким-то інструментом, і ти ж за три дні ти маєш то все зробити, в тебе будівництво ж має йти. Але, умовно кажучи, проєктант, який під своїх робить проєкт, він може помилитись. Ну, випадково написати, що там не суглинок. Написати, що суглинок, а там глина бентонітова яка-небудь, яка там в 5 разів твердіша. А ти ж розраховуєш на суглинок, і ти пригнав туди не ту палю. І ти, ну, тобто ти притягуєш туди не той, по-перше, агрегат, а потім використовуєш не ті, умовно кажучи, сверла. Да? І? Це підвищує... В тебе сверло ламається, дрель ламається, ти сам ламаєшся, в тебе летять всі сроки, ти замовляєш, бляха, та тут же ж інше, яка козліна намалювала там все. А той проєктант такий, блін, ну глина, суглина, кописався, да? От, типа, що ти йому, ладно, ти йому будеш викатувати, а в тебе ти зриваєш сроки. І ти вже зламав, умовно кажучи, свою дрель зі сверлами, і тобі треба у сусіда просити дорожчу тепер потужнішу дрель, орендувати, платити бабки, і ще потім оце. І тому будівельники прекрасно знають, якщо проєкт малювала не твоя фірма, ти туди йдеш як на мінне поле. Ти, якщо ти, а тим більше, якщо ти знаєш, що це контора пов'язана за цима, все, Микола, я на твої пасочки не лізу. Ні, звісно, ти теж на мої потім не лізь. Виникають такі, екологічні стосунки. Але в самому загальному сенсі, це от мені і дало розуміння того, що цей був проєкт, куди ніхто інший взагалі не міг зайти. Ну, щоб просто, ну, не будь дебілом, який витратив купу часу на підготовку. Хоча в чому купу? Там виявляється ще один момент був. Тендер був проведений дуже швидко. Ну, настільки швидко, що кошторис намалювати на 1,8 мільярда, ну, нормальна фірма не встигла б навіть порахувати. Mm-hmm. Тобто було очевидно, що це, мовно кажучи, люди вже зі знанням справи заходять. Під конкретний проєкт всі все знають. А 1,8 мільярда і національний масштаб вказував, і оці, знаєте, бібірка, це голик, оце ехо там таке літає, всі все зрозуміли. Це тема Офісу Президента, ми туди не ліземо. От просто все, від гріха подалі, бо все вже визначено, хто, як, куди, от вже все порішакано. Чи буде там корупція? Ми вивчили кошторисну частину документації, там все чисто. Але чого ми не можемо перевірити, так це то, вони написали, що там буде використано 500 тонн бетону, умовно. Угу. А може 100 зрештою використають, а гроші отримують за 500? Ми не знаємо, там мова буде йти про болото, да? От, про якісь ґрунтові роботи, ну, от, копання купи всього. По документам ти можеш написати, що ти перевернув 1 мільярд кубометрів землі аж до Луни, а по факту трошки. Ну, як фортифікація. Ну, да, ти по документам фортифікації побудував від Покровська там вокруг там, всього кордону 3 рази, да? А по факту, хлопцям ховатись нікуди. Тому це може бути, але це вирішується контроль за таким витрачанням просто в, ну, абсолютно вже інший спосіб. Там треба контроль під час будівництва і не такий лажовий, коли... І хто ж це буде контролювати? Наразі, поки що, я не дуже розумію. Припускаю, що тут навіть можуть найняти якусь міжнародну компанію, за гроші, причому там заплатять там 100 мільйонів. Це кого, якоїсь великої четвірки? Ну, так, ні, це не аудитори, це спеціальні компанії, це бізнес називається інженери-консультанти. Угу. Це світова така є практика, вона вже потихеньку є в Україні. Саме такого інженера-консультанта хотіли використати на Охматдиті, до речі. Але інженерам-консультантам хотіли найняти того самого експерта, який намалював завищений кошторис всього того. Тому, кажу, це може бути всяке різне, і тут точно не обійдеться без того, що треба по факту ще контролювати, що ж вони там роблять своїми руцями. От, на жаль, це історія, коли ні в який з моментів ти не можеш сказати, все, корупції там вже точно не буде, бо вона може виявитись от просто на цьому факті невиконаних робіт, але оплачених як виконані.
Ну тоді не можу не спитати, великого будівництва ж зараз немає і так далі. От так що виходить, на чому тоді є та сама велика корупційна маржа? Ну правда, депутатам зараз платити не треба вже, на що там йшли великі гроші. Ні, депутатам їм треба платити, до речі, вони від цього страждають. Ну але ж і ніхто їм платити не буде. Реально, велика маржа схлопнулася. Дивіться, великого асфальтного будівництва точно вже немає. Це очевидно. Схлопнулись пов'язані з цим потоки. Те, що генерує Енергоатом, достатньо для кількох людей, але не вистачить для всіх. І тому ж нема цього. Енергоатом може запуститись. Кстати, Хмельницька АЕС, так? Так. Це буде от проєкт, я якраз готую про цю історію. Велике атомне будівництво, воно може запуститись, і воно може поновити генерацію того кешфлоу, необхідного для стимуляції депутатів до своєї нормальної роботи. Бо вони ж, нема конверта, так нема ручок, нема варіння. Це, да? А я, чесно кажучи, не думаю, що у них щось вийде вже з цієї історії. Ну, да, побачимо. Ну, там просто ця історія настільки дорога. Я не про Галученка, я про депутатів. Ну, то таке, це окрема історія. Ну, в будь-якому разі. Тобто, гарантовано кешфло такого масштабу всієї країни зараз, як до вторгнення, точно немає. Це 100 мільярдів, чи скільки вони тоді встигли намити за пару років? Да, ні, останній рік просто перед вторгненням, 21-й, на асфальтування пішло більше 100 мільярдів гривень. Тобто, це було більше 10% всього державного бюджету. Оце чисто на те, що було потім перетворювалося в асфальтну маржу. От, але не всі гроші ж були вкрадені. Тобто, ні, ну що там вони, да, і будували, звісно. Да. От тому, де ці зараз, от те, що поза системою ProZorro, корупціогенна історія, те, що в зброї, там досі, ну, не все в порядку. А з Міноборони, от історія, от, знову ж таки, враховуючи, як спокійно виходять з СІЗО, всі вже вийшли фігуранти справи ЄС по 17, тобто всі, там, Хмельницький, там всі, Шаповалов, всі вийшли вже з в'язниці, ніхто не сидить, тобто ніхто не відповів за весь цей треш імені Резнікова. Да, і не відповість вже. Скоріше за все, тому що, на жаль, правоохоронці, ну, так вели справу, що, знаєте, коли справа долетіла в суді, якусь справу виявилось легко розвалити. Ну, от, наприклад, історія з Лієвим, про отой непоставлений снаряди і міни на мільярд гривень, вона розвалилась через, я думаю, через те, що справа від правоохоронців в суд вже потрапила така дірява, пробита, пропита, і якою було складно довести щось. Історія по Хмельницькому Шаповалову, це про бронежилети неякісні, по дорогій ціні, про куртки ті самі. Зимові, не зимові, так. Да. От там якось магічно зростається якась така купа інтересів, що суддя Вакс дуже хоче відпустити вже хороших людей на свободу, скільки ж вони ото будуть чалитися. З іншого боку, прокурори якось щось там не можуть скласти одне до одного там в купі. І от нас, от знаєте, от кожен як гаєчку свою не дотягує до кінця, не дозатягує, а в тебе зрештою весь механізм розболтаний і все валиться. Ну, от якесь таке от виходить, що ніхто, да, де юре, ніхто не відповів ні за що. Поки що НАБУ справу по яйцям по 17, вже півтора роки соплю десь жує, там в шухлядах десь ця справа лежить. От тому, на жаль, от маємо те, що ми хоча б що нам вдалося змінити, так це те, що закупівлі Міноборони зараз стали набагато частіше, ніж були. Це тобто, ну принаймні, хоч такий ефект, ну що змогли, да? Але ні, це не ваше завдання, вибачте. А до речі, раз уж ви згадали, давайте про це в кінці поговоримо про. Ну, почуємо, що там завтра НАБУ розкаже на прес-конференції, але дійсно дуже резонансна справа по телефону Голіка, яка може довести нарешті і велике будівництво, і все те, про що ми вже там 4 роки говоримо. Чи є там реальний варіант, що це, ну, з вашої точки зору, буде доведено до якогось логічного завершення, плюс воно ж напряму пов'язано, власне, зі скандалом самому НАБУ? Тобто з історії Кривонос, там Глава, взагалі, хто там на зв'язі з Офісом Президента, бо я ж кажу, пан Шабунін про це дуже класно говорив, що нинішня влада, напевно, перша, яка намагається не те, щоб контролювати все, їм просто треба, от, наприклад, людиночка в кожному органі, яка допоможе по конкретних людях і справах, ну, нужний момент маякнуть. Ну, от нібито, про, так говорять про Углаву. От, власне, тому дуже цікава ваша візія по цій всій історії. Ну, я думаю, що якщо в 24-му році ще немає такої чіткої очевидної справи по історії 20-го року, ну, то вже й не буде, мабуть. Ну, тим більш оці обшуки, ну, телефони, ну, телефон Голіка, да, вдалося розкрити, я так розумію, вдалося щось побачити, але після цього нема арештів. Ну, то значить те, що побачили, воно недостатньо для арешту. Та й сам Голік спокійно їздить. От, тому я якось,
Я вже розумію, що от проїхали, заіграли. Оце звичайний модус, таке, от так далі. Але тут важливо, щоб просто найважливіше в цій історії вже не справа великого будівництва, а історія самоочищення НАБУ. Тобто НАБУ має здійснити певні кроки, щоб вигнати з себе людей, які були частиною корупційної проблеми, а не вирішували питання корупції в країні. Це реально? Я на це сподіваюся. Але чи реально це? Ну, може, у вас є якісь інсайди того, що відбувається, бо я бачу, як Углава там це... подає в суд на Шабуніна, іде в контрнаступ, підтримує. Ну, до речі, те, що він подає в суд на Шабуніна, це, до речі, ознака його слабості, паніки і істерики. Тому це якраз. А може він навпаки впевнений в собі? Якби був впевнений, він би просто ігнорував би, нічого не робив. Та, ну, він не може це ігнорувати. А чому? Ну як? Я ти впевнений в собі, ти пацан, ти ходиш на роботу, ти роботаєш, що то. Ні, ну НАБУ це все-таки не зовсім те саме. Ну... Значить, не впевнений. Значить, примушує себе робити якісь кроки, які він буде використовувати для захисту. Тобто це якраз ознаки паніки. І я ж кажу, і це історія зараз з відкритим фіналом. Ну, от я не знаю, куди вона побіжить. От можливо, ми завтра на прес-конференції дізнаємося більше. Чи є в мене сподівання на те, що буде хеппі-енд? Є. Но... А що буде з Углавою? Що буде з Кривоносом? Може нам треба нового голову НАБУ вибирати? З цими розкладами. Там же я підозрюю, що зливали не тільки у Главі, правда, але і Кривоносу. Згадайте історію про міністру Чернишову. Так. Враховуючи все те, що я давно вже чую про НАБУ, власне. Розумію про НАБУ, я би нахрен зніс цю верхівку. Там. От. Перезапустив би от, реально про процеси в самому агенції. Ну, в бюро. Тобто з бюро просто за останній час реально звільнилась купа крутих людей, які перестали вважати НАБУ хорошим роботодавцем. А люди звільнювалися дуже толкові. Тому процеси всередині треба перезапустити. На жаль, там, я ж кажу, багато людей демотивувалось, багато людей скурвилось. Тому там всередині є що робити. Але якби в мене не було надії на зміни, я би просто нічого б цього не казав. Просто ви розумієте, ну, це буде, напевно, найсумніша історія, якщо... Там неважливо, залишиться Зеленський колись там на цих гіпотетичних виборах президентом чи ні, але якщо він так ні за що і не відповість. Бо скільки було криків про проклятого Порошенка, який все вкрав? І що, хтось щось довів? Хоч щось. Із того, що навіть і ми йому закидали свого часу, розумієте? Криків багато. А, де? Що? От, де ці долбодятли навіть не змогли довести цю історію з Медведчуком, про яку, до речі, всі тоді говорили. No. Так, а що, з цією владою буде те саме? Теж ніхто нічого не вдає. Ми кричали про велике будівництво, Єрмак, Шмак, і що? Ну, що мені вам сказати? Да, веселуха. А потім питають, а чого люди з журналістики йдуть? Ну, ти такий дивишся на це. Але в будь-якому разі, ж кажу, Богдан, ми з вами не молоді пацанчики, да? Ми вже, слава Богу, в цьому шоу-бізнесі давно працюємо. Ага. І, наскільки я розумію, отак от запросто ми його кидати не збираємо. Ні, та тут розумієте, питання в тому, що, ну, мені здається, поки ми, ну, от хтось реально не понесе з дуже високих чиновників, там, президент, прем'єр, пофіг, не суть важливо хто, не понесе реальне покарання з в'язницею за корупційні історії, не поміняється ситуація в країні, і ми підемо знову, як би там не закінчилась війна, ми підемо по цьому довбаному інерційному шляху розвитку, який нас веде тільки в могилу. От що мене дуже подобає. Малоросія, ну це от, трошки краще Росія. От, малоросійські корупційні скрепи, оці, от, типу, да. Все може бути так. Але єдине, що я можу в цій ситуації зробити, це щось робити, аби робити інший напрямок розвитку. Роби, що можеш, будь що буде. У нас немає іншого варіанту. Ні, це ж не до вас питання, пане Юрію. Ні, це питання. Нас зараз слухають дуже багато людей. Ну, і кожен собі це питання ставить. І тому я це не про себе кажу. Я кажу це для всіх, про всіх. Зневіритись, опустити руки, ніколи не пізно. В будь-який момент можна там хтось в запої, хтось в еміграцію, хтось кудись. Це завжди можна зробити. Але це лузерка, це дорога, ну, просто, пардон, в нікуди. Да, да, типу, мені це не близько. Ну, да, в принципі, якщо порівняти ситуацію, яка була, коли там синочок Януковича з дружками тупо не просто роздірбанял країну, ну, от вони реально, знаєте, як на щотчик всю країну поставили. Порівняти з тим, що відбувається зараз, то це не тому, що ми Зеленського захищаємо, тому що він просто не може так. Вони без задоволення, ну, в них не виходить. Ну, об'єктивно вже змінилось купа і правил, і регуляції, інституції. Да. Коротше, купа змін така вже, що отак, як було тоді, вже зараз воно не є. Да? А якби ми тоді руки опустили всі? Ну так, да, а це можна було. Тоді можна було сказати, типу, та що ми можемо зробити? Система могуча і всесильна. Ну так. Да.
Пойдемо-ка встроїмося. Да, от, знайдемо собі місце, будемо там маржу з Каськівим колопуцей на яких нибудь проєктах інтересних. Заманчиво. Але ж ми цього не зробили. Ні, то не зробили. Ну, добре, дякую вам дуже за розмову. Це був пан Юрій Ніколов, головний редактор на видання «Наші гроші». Ну, от спробували про дуже резонансні речі, але які, мені здається, дуже добре показують загальну температуру по... Хотів сказати, по психлікарні, окей, не буду казати психлікарні. І навіть лікарні казати не буду, враховуючи, що ми про Ахмадід говорили. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.